Військова стабільність без провокацій та ескалації. Еммануель Макрон сьогодні зустрічається з президентом Зеленським. У дорозі лише 4 години. Між Києвом і Варшавою планують запустити швидкісне залізничне сполучення. Ракетні програми за кошти відкраденої криптовалюти. ООН про фінансування військових розробок КНДР. Я рада вітати вас на Інтері. Далі поговоримо про головні новини станом на 12-ту. Мене звати Ольга Сас. Сьогодні президент Франції Еммануель Макрон відвідає Україну. В столиці він зустрінеться з Володимиром Зеленським. По обіді запланована спільна прес-конференція. Напередодні французький керманич провів переговори з Володимиром Путіним у Москві. За підсумками зустрічі Макрон заявив, що найближчі дні будуть вирішальними у питанні деескалації на українських кордонах. Французький президент зазначив, що обговорив з очільником Кремля гарантії безпеки задля зниження напруги. Окрім того, висловив готовність у межах нормандського формату продовжувати зусилля для врегулювання ситуації на Донбасі. Мій пріоритет – короткострокова військова стабільність, без провокацій та ескалації. Це головна причина мого візиту сюди і в Київ. Виходячи з цього, і має тривати діалог, який розпочали усі задіяні сторони – НАТО, Сполучені Штати, європейці. Щоб ми могли знайти рішення на перспективу, з якою метою – задля загальної безпеки. Зниження напруги у стосунках Заходу і Росії стало предметом переговорів і у Вашингтоні. Політик, який замінив Ангелу Меркель на посаді канцлера Німеччини, зустрівся із президентом Байденом. Чи збереже Олаф Шольц домовленості, які уклала його попередниця? Дмитро Онопченко стежить за цим візитом. Ситуацію навколо України, стримування Росії та енергетику обговорили у Вашингтоні чинний президент Америки і новий канцлер Німеччини, повідомляє Білий Дім. Також серед тем були протидія використанню Москвою енергетики як зброї і спільне протистояння Китаю. Це формальний порядок денний першої зустрічі керівників двох країн, що є найближчими партнерами, а неофіційно в адміністрації Байдена пояснюють. Главі держави важливо було встановити особистий контакт із Шольцем, адже із Меркель Байден був знайомий не одне десятиліття. Ну а ще чітко почути позицію Німеччини щодо ймовірних санкцій проти Росії, якщо станеться напад. І з більшості питань змогли домовитися. За одним лише винятком – щодо другого північного потоку. На спільній прес-конференції Байден однозначно заявив, у разі атаки проти України газогону просто не буде. Якщо Росія нападе, маю на увазі її танки чи військові перетнуть український кордон, більше не буде північного потоку. Ми покладемо йому край. Натомість Шольц уникає прямої відповіді. Лише пообіцяв, що Берлін підтримує союзників щодо санкцій проти Москви. Ми кажемо американським друзям, ми єдині. Ми будемо діяти спільно і вживатимемо всіх необхідних заходів. Теж разом. Газогін і його подальша доля на сьогодні єдине, в чому Вашингтон і Берлін так і не порозумілися. Водночас неофіційно у Білому домі пояснюють. Домовленість Байдена із Меркель стосовно того, що Штати не запроваджуватимуть проти північного потоку санкцій, залишається чинною. Угода не стала менш обов'язковою після того, як канцлерін пішла з посади. Тому щодо труби США на Німеччину не тиснутимуть. А ось щодо протистояння Росії і стримування Китаю прагнули єдності. І за всіма знаками отримали від Гера Шольца чіткі меседжі. А ось щодо протистояння Росії і стримування Китаю прагнули єдності. І за всіма ознаками отримали від Гера Шольца чіткі меседжі і обіцянки. Із Вашингтона Дмитро Ановченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Німеччина і Британія відправлять ще 700 військових до Східної Європи. Фаєран посилить свої сили в Литві, а Велика Британія – до Польщі. Згідно із заявами міністрів оборони, це сигнал, що потужні держави НАТО стоять пліч-опліч з Литвою та Польщею. Такі звернення лунають на тлі стягнення російської армії до Білорусі. Наприкінці січня Лондон оголосив, що планує подвоїти кількість британських солдатів біля східних кордонів ЄС. Нині британський уряд запевняє, може залучити винищувачі «Тайфун» і кораблі для захисту Південно-Східної Європи. Український військовий поранений напередодні на Сході. За останню добу на фронті 5 ворожих обстрілів. Противник двічі відкривав вогонь зі стрілецької зброї неподалік Пісків, а ще атакував захисників Південного, Водяного та Невельського. До того ж, ворог і далі стягує на лінію зіткнення важку техніку та скидає на наші позиції гранати з дронів. Із бійцями спілкувався Ігор Левинок.
противник активізувався, починає обстрілювати наші позиції із безпілотників. Нещодавно скидували там на наші позиції ВОГ. ВОГ – це невелика осколкова граната. Таку підступну тактику ворог застосовує не вперше. Фронт на Донеччині. Наш український Нью-Йорк на межі з окупованою Горлівкою. Противник не зраджує своїм традиціям, застосовує стрілецьку зброю, великокаліберні кулемети. Також останнім часом збільшилась кількість застосуванням безпілотників. Дрони літають чи не щодня. Хлопці припускають, можливо, супротивник вивідує слабкі місця української оборони. Якщо так, то справа марна, кажуть наші десантники. Більш ніж впевнений у цьому. У нас же є мініполя. У нас у кожному підрозділі, на кожній позиції є протитанкові засоби. Це протитанкові керовані ракети, комплекси, також ті самі СПГ, РПГ. В будь-якому разі ми завжди зможемо дати відсіч. І ще більшої впевненості у своїх силах армійцям додає військова допомога від західних партнерів. Ми завжди вивчали новітні зв'язки якоїсь зброї там натиску на навчаннях різних, на співпраці. Ну це дійсно час не стоїть, нова зброя потрібна, вона більш ефективна в умовах сучасної війни. Але не тільки зброю ці вояки можуть протиставити ворогові. Переважна більшість хлопців у окопах – це молоді, мотивовані, навчені солдати й офіцери. Олександрові 21, 2 роки у війську, пішов добровольцем. Щоб щось зробити, якийсь внесок зробити, допомогти, не сидіть десь. Тим більше зараз війна і ховатися, я думаю, там. Якимось образом там викручуватись від армії – це якось неправильно. А це Віталій. Йому 20, і ось його мотивація. Захист батьківщини. У мене батько служив. Я вирішив по його стопам піти. І хлопці впевнені, жодного метра української землі чужинцям не віддадуть. І українців закликають вірити у своє військо. Із Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. Термін самоізоляції під час зараження ковідом зменшився удвічі. За новими правилами МОЗ обов'язковий карантин становитиме лише 5 днів, якщо в людини відсутні симптоми хвороби. Кількість інфікувань у вихідні традиційно зменшилася, але цифри все одно високі – понад 23 тисячі нових випадків і 115 смертей. Найбільше в Києві, Одеській, Львівській та Хмельницькій областях. Водночас зростає число українців, які зробили щеплення. Від початку кампанії вже понад 30 мільйонів повністю імунізувалися. Нові ліки проти ковіду, які днями прибули в Україну, вже почали розподіляти по регіонах. У Мінохорони здоров'я переконані, що американський препарат молнупіравір допоможе захистити групи ризику від тяжкого перебігу хвороби. Тему продовжить Ольга Клюєва. Ці перші пігулки проти ковіду почали виписувати пацієнтам у США і Європі одразу після успішних міжнародних клінічних випробувань, які тривали майже півтора року. Ефективність молнупіравіру від тяжкого перебігу хвороби сягала 98%. Українські лікарі сподіваються, що препарат, який зупиняє розмноження вірусу в клітині, допоможе хворим уникнути госпіталізації. Людям групи ризику, які вже, наприклад, похилого люди віку, використання цієї молекули може бути дуже корисним. Препарат приймається на перших етапах коронавірусної інфекції. По дослідженням має дійсно зниження там госпіталізації, але має і досить суттєві такі побічні явища, наприклад, як то тератогенний вплив. Тобто не можна приймати ані вагітним жінкам. За прогнозами МОЗ, захворюваність на ковід в Україні до кінця місяця сягне 60 тисяч інфікувань на добу. Утім, медики сподіваються, незважаючи на стрибок заражень, штам омікрон, який зараз домінує в Україні, буде менш агресивним, ніж попередні різновиди коронавірусу. Це підтверджують лікарі з Європи та Сполучених Штатів, де пік захворюваності вже майже позаду. Ріск госпіталізації, смерті від омікрону гораздо ниже, чем от дельты и изначального вуханского штамма. При том, что наша больница была довольно загружена в эту волну, наши реанимации не были и близко так загружены, как они были загружены в предыдущие волны. Из плохих новостей это то, что заболіваємость дуже висока, тому що це вірус гораздо більш заразний. В українських лікарнях до піку захворюваності ще тільки готуються. Попри оптимістичні прогнози щодо легкого перебігу омікрону, вважають, що розслаблятися не варто.
Куди буде розвиватися омікрон, ну ніхто не знає. Да? Ми можемо хотіти, бажати, якось собі прогнозувати, але життя покаже. Тому що сам по собі омікрон теж може піддатися властивостям своїм, да, мутувати. Здається, дійсно, що загалом кількість важких випадків зменшилася, але вони є. Багато країн, які вже пройшли випробування четвертою хвилею коронавірусної хвороби, такі як Велика Британія та Ізраїль, почали знімати всі карантинні обмеження. Наразі науковці роблять обережні, але доволі оптимістичні прогнози. Поява менш агресивного штаму омікрон може означати, що пандемія коронавірусу в світі йде на спад. Ольга Клюєва, Валентин Біліч, новини телеканал Інтер. У Вашингтоні вшанували пам'ять 900 тисяч американців, які померли від коронавірусу. На знак скорботи вдарили дзвони Національного собору в американській столиці. Вони лунають щоразу, коли в США реєструють нові 100 тисяч жертв пандемії. Один удар на тисячу померлих. Напередодні дзвін бив 900 разів. Це тривало приблизно півтори години. А конгресмени віддали шану тим, хто не пережив інфекції, хвилиною мовчання та інсталяцією зі свічок на сходах Капітолію. На сьогодні у США зафіксовані майже 930 тисяч смертей від ковіду, і впродовж останнього місяця захворюваність суттєво зросла. У канадській столиці запровадили надзвичайний стан через протести далекобійників. Мер Отави Джим Вотсон зазначив, що місто цілком вийшло з-під контролю. Центр перекритий автомобілями, а мітингарів встановили намети. Протести водіїв далекого прямування розпочалися ще наприкінці січня через нові прикордонні правила. За ними перетинати кордон США та Канади тепер дозволено лише повністю вакцинованим водіям. З Києва до Варшави за 4 години. Україна та Польща запровадять високошвидкісне залізничне сполучення між двома столицями. За повідомленням вітчизняного Мінтрансу, Україна планує інтегрувати свою транспортну мережу в європейську. Для цього спорудять Євроколію в Україні. Дві держави спільно напрацьовують плани реалізації цього проєкту та готуються до його презентації на рівні ЄС. Серед інших планів – нові автобани до західного кордону та реконструкція наявних автомагістралей. Замість мальовничого пейзажу та соснового лісу – хрести й пам'ятники. Жителі мікрорайону Дахнівка в Черкасах бунтують проти розширення цвинтаря. Уже з добрий десяток років усе місто ховає там померлих. Коли місця для могил забракло, кладовища почали розширяти на сусідні ділянки. До чого дійшло, бачили наші кореспонденти. Хто буде перевіряти? А той, хто розрішає. Жителі Черкаського мікрорайону Дахнівка вийшли боронити ліс від свого ж цвинтаря. За останні 10 років кладовище неабияк розрослося, і місць для поховання на ньому більше не залишилось. Та місяць тому люди помітили, що в сусідньому лісі почали з'являтися свіжі могили. Активіст Сергій Кравченко запевняє, це самочинне поховання. На жаль, дозволів немає. Згідно з кадастру, ця зона за дорогою повинна бути лісовою смугою. Витяг і написано для ведення лісового господарства. Тобто він знаходиться за дорогою. Із січня в лісі з'явилось вже 12 могил. Пані Олена показує ями під величезними соснами. Розповідає, їх екскаватором вирив доглядач цвинтаря. І зробив це не просто так. Типа під видом уборки мусора все ось тут вбирається. От, посмотрите. Ну, щоб сосни падали, щоб посихали сосни, щоб падали, щоб здесь, щоб було місце для захоронення. Будинок пані Олени давно вже межує з цвинтарем. Жінка розповідає, роками могили невпинно наступали на її оселю, адже ховають набірщиків на Дахнівському цвинтарі з усіх Черкас. Якщо ще й у лісі хоронитимуть, то її хата просто опиниться в оточенні хрестів та пам'ятників. Ну, ладно, вже на цьому кладбищі, ми к ньому привикли. Ну, от ліс превращати в кладбище, ну, ми будемо боротися. Пані Ольга в Жалові прийшла із родиною на могилу до чоловіка. Поховання одне із тих, які нещодавно з'явились у лісі. Жінка розповідає, ховати тут їм дозволив доглядач цвинтаря. Хоча вона сама не в захваті від місця. Трудився так, кругом всім допомагав, і виходить, що його отак тут. Ну, а куди подобається? А не подобається, то везіть, копайте там яму десь аж у городі. Сам доглядач цвинтаря небагатослівний і, побачивши журналістів, одразу тікає. Все, я ділом зробу не маю. До мерзе він розцілиться сам. Дахнівський цвинтар перебуває на балансі Черкаського комбінату комунальних підприємств. Його директор телефоном повідомив, що знає про самочинне розширення кладовища, але запевняє, в лісі могил він не бачив. І
Вони не в лісі, вони за межами кладовища. До лісу там іще далеко. Ми вже зверталися в лісництво. В принципі, вони не проти виділити, піти на зустріч людям Дахнівки і виділити там участок для поховання. На свою волю частина жителів Дахнівки вже висловила. Люди написали скарги, аби чиновники заборонили комунальникам розширяти цвинтар у бік лісу. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Черкаси. На Буковині в руках у підлітка рвонула петарда. Вибух був таким потужним, що хлопчина ледь не позбувся кисті. Школяра терміново шпиталізували і прооперували. В якому стані він зараз та де взяв піротехніку? Дивімося. Гуляв на вулиці, побачив петарду, підпалив, а викинути вже не встиг. Та вибухнула просто в руці, так згадує події 12-річний Владислав. От я стою її, іду, я її перший раз підпалив, вона затушилася, другий наш її зірвалася. Я її кинути не встиг. Побачила, тітка викликала скору, і мене забрали в лікарню. До лікарні Владислава привезли у важкому стані. Уся рука була у рваних ранах. Медики рятували хлопця більше як 2 години. Ми змушені були провести вільну трансплантацію шкірного лоскута. Стегно взяли і пересадили на палець, щоб закрити дефект. Функція кисті буде збережена, але надалі треба зауважити і напоминати неодноразово, щоб діти не брали незнайомі предмети. Врятувати руку хлопчикові вдалося. Ми в ургентному порядку хворого прооперували, зробили ПХО-рани, аутодермопластику. Зараз стан хворого задовільний, призначили антибіотики, знеболюючі. Медики кажуть, у свята подібного стається в рази більше. Лише від початку року це вже другий випадок дитячого травматизму. Тож лікарі вкотре закликають батьків вчити дітей не брати до рук незнайомі предмети і в жодному разі без дорослих не запускати салютів. Якщо ви знайшли невідомий якийсь піротехнічний вироб, то в жодному разі не потрібно його брати, дивитися до нього. Чому? Тому що ви не знаєте, що це за виріб, в якому стані цей виріб і чому цей виріб не спрацював. І, наприклад, якщо ви його візьмете в руки, він знов-таки ж може спрацювати і, відповідно, завдати шкоду. За кілька днів Владиславу виповниться 13. Хлопець каже, найкращий подарунок уже отримав. Це врятована медиками рука. Даяна Левченко, Ольга Лучик, Ігор Ріга, телеканал Інтер, Чернівці. Туристи з Німеччини і Франції загинули унаслідок аварії автобуса в Мексиці. Пасажирський транспорт, що віз відпочивальників до Канкуна, зіткнувся з вантажівкою, потім вилетів на узбіччя і кілька разів перекинувся. Жертвами ДТП стали 8 людей, постраждали 29. Їх ушпитали. Правоохоронці розслідують усі обставини цієї дорожньої пригоди. Хакери з Північної Кореї крадуть криптовалюту, і за ці гроші країна розвиває свої ракетні програми. ООН оприлюднила звіт про фінансування військових розробок КНДР. В організації заявляють, за останні 1,5 року Пхеньян через кібератаки привласнив криптовалюти на сотні мільйонів доларів. Зламані щонайменше 3 криптобіржі у Північній Америці, Європі та Азії. Хоча Рада безпеки ООН заборонила КНДР проводити ядерні випробування та запускати балістичні ракети, Пхеньян і далі розробляє зброю масового знищення. А останнім часом навіть посилив ракетні тестування. Першого президента Казахстану Нурсултана Назарбаєва позбавили впливу на політику в країні. Чинний глава держави Касым-Жомарт Токаєв підписав закон, за яким довічне головування Назарбаєва в Раді безпеки Асамблеї народу Казахстану скасовується. Нагадаю, Нурсултан Назарбаєв пішов у відставку з посади президента країни в березні 2019-го, однак і надалі зберігав політичний вплив. У Бельгії найближчим часом подорожчає картопля фрі. І це неабияк хвилює тамтешніх жителів. У них ця страва одна із найулюбленіших. То чому фрі дорожчатиме та що кажуть бельгійці? Дивіться. У Бельгії картопля фрі – одна з найпопулярніших і чи не найулюбленіших страв. Чимало бельгійців навіть ображаються, коли туристи, замовляючи фрі, називають її «френч фрайс», оскільки вони впевнені, що відому всьому світові страву вигадали саме в їхній країні і аж ніяк не у Франції.
А тепер бельгійці схвильовані. І все через те, що їхня улюблена страва здорожчає вже найближчим часом майже на 10%. За словами президента тамтешньої національної спілки виробників картоплі фрі, підвищення цін відбудеться через зростання вартості газу й електроенергії, та й самої картоплі теж. Картопля фрі справді важлива для нас. Це щось особливе. І хоча зростання ціни не буде катастрофічним, це насамперед ударить по нас емоційно. Бо чимало бельгійців вам скаже, нехай краще здорожчає техніка чи одяг, аніж картопля фрі. Водночас продавці картоплі зазначають, підвищення ціни потрібне для збереження якості. І сподіваються, що збільшення вартості на 20 євроцентів не відлякуватиме клієнтів. Зростають ціни на олію, газ, електроенергію. Всі розуміють, що вартість не надто збільшиться. І хоча ціни на фрі не змінювалися вже дуже багато років, ми не можемо цього не зробити. Бо треба зберегти і якість, і смак. Ми хочемо, щоб наші клієнти були задоволені. А от любителі картоплі кажуть, таке здорожчання навряд чи змусить їх менше купувати фрі. Гадаю, ми цього не помітимо. І хоча я не дуже часто їм картоплю фрі, не думаю, що підвищення ціни буде проблемою. Менше її їсти я не почну. Як повідомляють місцеві ЗМІ, таке навіть символічне підвищення вартості фрі – неабияка подія для бельгійців, бо ця страва в них буквально всюди. Наприклад, у бельгійському Брюге торік у грудні картоплі фрі навіть відкрили пам'ятник. Владислав Політ, новини, телеканал Інтер. 700 кажанів знайшли під час ремонтних робіт в багатоповерхівці в Дніпрі. Тварини, які, до речі, занесені до Червоної книги, сиділи під обшивкою балкона. Будівельники викликали рятувальників, ті волонтерів, які забрали звідти кажанів та швидко перевезли до Харкова у центр реабілітації рукокрилих. Як доїхали і що далі робитимуть із знахідкою? Дивіться в сюжеті. Біолог Антон Влащенко розгортає коробку, в якій волонтери привезли кажанів до Харкова. Волонтери привезли її на автомобілі, тобто 7 великих коробок, більше 150 животних в кожній із коробок. Обов'язково ткань, в якій спокійно розміщаються літучі миші, вони не перегріваються. Щоб довести тварин неушкодженими, довелося відчиняти вікна. Літучі миші, вони зимою проводять в стані зимньої спячки, так називаємо торпора, коли температура тіла у них порядка 10 градусів. Це дозволяє їм економити жирові запаси, і таким образом вони доживають до весни. Вони там дуже швидко перегріваються, і ці запаси жиру у них буквально за пару годин вистачаються. Кажанів доставили виснаженими. Біологи ось на таких електронних вагах кожного зважили. 19 грам – це дуже мало. Це, по суті, критично нижній приділ, на якому рижі вечерниці можуть существувати. Ми бачимо, наскільки вона істощена, у неї впали бока, нету запасів жиру на холки. І одразу погодували. Це мраморні таракани. Вони дуже смачні, вони їх люблять, так? Так, їм дуже подобається, так як начинка внутрі дуже вкусна. Та новоприбулим дають личинки жуків. Да, у них дуже острі зуби, вони можуть поїдати таких крупних жуків, як майських руч, наприклад. Усіх кажанів підліковують та відгодовують до певної ваги. Далі на зимівлю, до холодильника. В холодильниках підтримується температура, яка оптимальна для їх зимовки. Тобто зараз тут 6,5 градусів. І от ми можемо акуратненько приоткрити і побачити, що от вони сплять в мішочках, розсортировані по групам, по весу, по часу поміщення туди. Біологи кажуть, кажани дедалі частіше залишаються зимувати у великих містах. Панельні будинки сприймають як скали. А боятися цих тварин не варто. Усі міфи навколо них – хибні уявлення. Навпаки, люди можуть більше зашкодити цим тваринкам. Спілкуватися із кажанами біологи дозволяють лише в медичній масці, щоб не заразити тваринку коронавірусом. Нині в центрі реабілітації рукокрилих зимують майже 3 тисячі червонокнижних кажанів. Цьогоріч їх привозили не лише з Харківщини, Полтави і Дніпра, а й зі Львова, Франківська та Одеси. Навесні їх усіх випустять у дику природу. Один кажан за літо з'їдає кілограм комах, які шкодять лісам і сільгоспкультурам. Світлана Шикера, Олександр Яновський, новини, телеканал Інтер, Харків. У Шанхаї жителі стояли в черзі всю ніч, щоб придбати талісман зимових Олімпійських ігор у Пекіні. Сотні людей вишикувалися в довжелезну вервечку біля крамниці, чимало з них принесли з собою стільці. Попри витрачений час, купити маскота панду Біндуньдунь змогли не всі, через лімітований тираж. Дехто пропонував щасливчикам, яким поталонило придбати талісман, продати його. Люди готові були заплатити в 10 разів більше від початкової вартості, а це близько 200 доларів. Дякую.
Хочу підтримати свою країну. Я почуваюся щасливим. Попри те, що відстояв у черзі всю ніч, це того вартувало. Тираж цих маскотів обмежений. Це просто чудово, що я отримав таку історичну річ. І на цьому у мене все. Як розвиватимуться події вівторка, ми з колегами розкажемо вам о 17:40. До зустрічі і гарного вам настрою!